Що ближче до літа, то цінніший холод. Комфортна прохолода в спеку має попит. Кондиціонери встановлюють як звичайні споживачі, так і корпоративні клієнти. Нині в Україні ринок кондиціювання заповнений тільки наполовину. Цьогоріч підприємці не очікують на його зростання через холодне літо. Хоча український клімат не тропічний, але попит на кондиціонери стійкий. Всі вже звикли до прохолоди як на роботі, так і вдома, кажуть підприємці. Наразі щорічний обсяг ринку кондиціонування оцінюється майже в $400 мільйонів. Більша частка продажів – побутові кондиціонери. Побутовий найбільший. Від нього залежить як динаміка всього кондиціонерного ринку. І дійсно, якщо ми кажемо про побутові кондиціонери, то це сезонний бізнес. Сезонним є не тільки продаж кондиціонерів, але й їх монтаж. Стандартне встановлення коштує 1300 гривень, сервісне обслуговування – 300 гривень на рік. Але серед звичайних клієнтів ця техніка в холодну пору року попиту майже немає. Ажіотаж починається пізньою весною. Основной ажиотажный спрос приходится на горячие месяцы. Горячие месяцы – это, их можно примерно разделить начало мая до конца июля. То есть в августе уже людям кажется, что можно и потерпеть, а тем более временами бывает, что августы приходятся дождливые. Не менш цінні й корпоративні клієнти. Великі замовлення трапляються рідко, але вони більш прибуткові. Монтаж і сервіс тут удвічі, а то й утричі дорожчі, а встановлюють техніку протягом всього року. Проте отримати вигідні замовлення складно, кажуть підприємці. С корпоративными клиентами, как правило, мы должны проходить жесткие условия отбора, конкурсы, тендеры, различные другие нюансы, которые, в принципе, регулярность – это плюс, но добиться такого контракта – это минус. У низький сезон компанії, які займаються кондиціонерами, заробляють переважно за рахунок їх сервісу. Додатковий дохід також отримують на проєктуванні кліматичних систем. Зимой очень много вопросов по проектированию. Есть такие объекты, которые выполняются, проектируются, монтируются или обслуживаются на протяжении круглого года. Например, сервисное обслуживание систем кондиционирования, оно не зависит от сезона. Его нужно проводить зимой тоже. Рентабельність бізнесу від 15 до 20%. Проте заробітки у кондиціонерній справі дуже залежать від ринку первинного житла. Це основний замовник кліматичних установок. Потребление рынком новой недвижимости, так условно говорим, та, которая недавно построена и находится на этапе строительства, потребление кондиционеров можно сравнить с потреблением колес при продаже автомобиля. Когда мы реализовали, там, скажем, 200-квартирный дом, ну, условно скажем, да, то это значит, на рынке будут востребованы там, порядка 300-400 кондиционеров, сплит-систем. Попри сезонність кондиціонерного бізнесу, його комерційний успіх у поєднанні всіх його складових – проєктуванні, продажі, у монтажі та сервісному обслуговуванні, кажуть підприємці. Проте саме торгівля обладнанням приносить головний дохід. Юрій Мелько, Дмитро Гусів, Олександр Маляренко. Новини телеканал «Бізнес».